Розрив між Samsung та Apple зростає. Аналітичний центр IDC опублікував результати дослідження ринку смартфонів за третій квартал 2012-го. Відповідно до нього, компанія Samsung Electronics продала більше 56 мільйонів девайсів. Найближчий конкурент Apple вдвічі менше – майже 27 мільйонів. Меняется расстановка сил на рынке смартфонов, и те компании, которые были безоговорочными лидерами в течение 10 лет и более, они сейчас отходят на второй план, уступая место новым лидерам, например, таким игрокам, как компания Samsung. Відповідно до досліджень ринку IDC, цього року компанія Samsung Electronics почала задавати тон у флагманських моделях. Експерти IDC саме телефон компанії називають орієнтиром для інновацій. Главным достоинством Galaxy S3 является его экран. То есть это большой экран, на котором удобно, например, смотреть веб-сайты и с почтой работать, и даже с текстовыми документами за счет четырехъядерного процессора. В цілому це більш цікава модель. Інші компанії ще більше відстали від дуету лідерів. Жодна з них в сегменті смартфонів не має долі понад 5%.